Рівнянин Віталій Пелих – третьокласник. Хоча він один з найменших вихованців Центру науково-технічної творчості та уже самотужки паяє найпростіші електричні кола. Хлопчина цікавиться космосом та вірить у інопланетян. Тому на виставку конкурс приніс не що інше, як макет літаючої тарілки. Це НЛО. Тут, якщо нажимати на кнопку, то воно буде різним кольорами світитись. На заочний конкурс «Космічні фантазії» організатори завжди збирають неймовірну кількість робіт. Цьогоріч на обласний етап райони представили понад 200 учнівських творінь, виконаних в різноманітних техніках. Тут і аплікація, квілін, технічне моделювання, бісероплетіння, колажі, ліплення з пластиліну та чимало іншого. Щоправда, найкращі роботи не потрапили до експозиції. Їх відразу відібрали на президентську виставку «Юні майстри України». Конкурс цей багатогранний. В ньому є як переплітається як образотворче мистецтво, як літературознавство, так і технічні поділки. Технічними поділками це є різні макети, які відображають уяву життя в космосі, і макети майбутніх літальних апаратів. Переможці обласного етапу змагатимуться за першість на всеукраїнському конкурсі «Космічні фантазії». Організовує його українське молодіжне об'єднання «Сузір'я», що займається аерокосмічною освітою молоді України. Прагнення учасників перемогти зрозуміле, адже призери отримують путівки на так звану космічну зміну до Міжнародного дитячого центру «Артек». Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.